Добрий вечір. В ефірі новини. Говоримо про події п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Сьогодні зранку внаслідок ворожих обстрілів поранено двох українських армійців. Окупанти з мінометів атакували захисників Зайцевого та Майорська. Під вогнем також опинилися наші позиції біля Новотроїцького та Мар'їнки. Попередньої доби зафіксовано 23 обстріли з боку противника. Із забороненої в Мінськом зброї бойовики били біля Водяного, Авдіївки і Майорська. Під час бойового завдання загинув військовослужбовець Національної гвардії. Про відновлення миру на Донбасі говорив сьогодні Володимир Зеленський на 16-му щорічному форумі «Ялтинська європейська стратегія». Президент наголосив, що стримано ставиться до розгортання миротворчої місії на Донбасі і не може допустити, щоб на сході України був втілений абхазький або придністровський сценарій. А світових партнерів України закликав зберегти санкції проти Росії до повного встановлення миру на Донбасі. Я не втомлююсь повторювати усім нашим світовим партнерам, які нам допомагають, дуже їм вдячен, але іноді вони думають про зняття санкцій. Ви втрачаєте гроші? Серйозно? Ну, вибачте, ми втрачаємо людей. Санкції – це фактично ті самі жорсткі податки, необхідні для світового порядку. Якщо завгодно, це податок заради миру. І поки його не буде відновлено, санкції повинні бути збережені. Зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа може відбутись вже цього місяця. Дипломатичні радники лідерів країни зараз узгоджують дату, повідомив український президент на Ялтинському форумі. Перемовини заплановані на дні, коли у Нью-Йорку відкриється Генасамблея ООН, а це з 17 по 27 вересня. Також наприкінці місяця Зеленський очікує і на зустріч Нормандської четвірки. На міжнародному форумі ЄС із промовою виступив і український режисер, колишній в'язень Кремля Олег Сенцов. Він показав пластикову банку з синьою та жовтою смугами, яку провозив із собою останні 5 років неволі. І закликав президента посприяти звільненню полонених і політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. В деяких арміях світу є така традиція, навіть не традиція, а правило, що при гибелі бойця его командир отрывает жетон для того, чтобы собрать отчеты о погибших. Это печальное правило, печальная традиция. Я бы хотел завести другую. Вот. Мне бы очень хотелось, что эта банка как можно быстрее наполнилась бирками тех, кто все еще находится в плену в России, на Донбассе и в Крыму. Пан президент, сделайте, чтобы банка уже была быстрее, полная. Державний департамент США погодив виділити Україні 141,5 мільйон доларів на посилення безпеки і оборони, зокрема на придбання снайперських гвинтівок і гранатометів. Це підтвердив помічник держсекретаря з питань політико-військових справ Кларк Купер. А в Конгресі вже заявили про розблокування 250 мільйонів доларів з бюджету Міноборони, теж призначених на допомогу Україні. Чергові кадрові зміни. Верховна Рада сьогодні звільнила всіх членів ЦВК. Це був законопроект, поданий президентом. То хто рахуватиме наші голоси на наступних виборах, розкажуть мої колеги. Незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця, під час ранкового засідання нардепи вкотре демонструють високу явку. А оскільки традиційну годину запитань до уряду тимчасово скасували, народні обранці відразу переходять до порядку денного. Головне питання – чи відбудеться перезавантаження ЦВК, яке пропонує президент України. Протягом позачергових парламентських виборів 2019 року ЦВК неодноразово проявляла політичну упередженість у вирішенні окремих питань. Наслідком цього стали численні судові позови, у яких рішення, дії чи бездіяльність ЦВК були визнані судом протиправними.
Зокрема, судами визнано протиправними та скасовано десятки постанов ЦВК. У «Європейській солідарності» переконані, в такий спосіб нинішня влада намагається створити кишенькову ЦВК. В цій Центральній виборчій комісії, яку хочуть сьогодні звільнити, представники всіх політичних сил – і коаліції, і опозиції. Окрім цього, саме для того на 7 років обирається Центральна виборча комісія, щоб вона не була кишеньковою і не залежала від цього. Завжди, коли робиться така політична розправа, а по-іншому це назвати не можна, запрошуються члени ЦВК і надається слово голові ЦВК, щоб вона могла навести факти. Навіть цього не зроблено. Перезавантаження ЦВК підтримують також в опозиційній платформі «За життя» та «Батьківщині». Мені б дуже хотілося, щоб ми з вами навчилися дивитися трошки глибше і не лише перезавантажували таблички на дверях, не лише перезавантажували людей, а говорили трошки більше про реформу самих інституцій, самих органів. Друзі, нам дуже треба новий закон про ЦВК. Попри опір «Європейської солідарності» та «Голосу», під вигуки ганьба Верховна Рада ухвалює рішення звільнити всіх членів Центрвиборчкому. 341 нардеп проголосував «за». За 341, проти 41, утримались 2. Рішення прийнято в цілому. До завершення засідання парламентарі також встигають ухвалити законопроекти про захист осіб, які допомагають у запобіганні корупції, та про забезпечення прозорості роботи Верховної Ради. Наступного разу народні обранці зберуться під куполом 18 вересня. Мальта Краєвєс, Лариса Зубенка, Богдан Саврузький, новини, телеканал «Інтер». Кількість щеплених в Україні зростає. Як звітують у Мінохорони здоров'я, цифри обнадійливі. Якщо у 2016 році вакциновані були тільки 45% однорічних дітей, то 2018-го вже 91% імунізація діє. Проте лікарі застерігають, з початком навчального року кір може повернутися. Яка ситуація нині на Закарпатті, яка ще навесні було в трійці лідерів за захворюваністю, розкаже Мар'яна Мартин. Кір на Закарпатті поволі зменшує оберти. Від початку року в області зареєстровано трохи більш, ніж 2000 випадків. Лікарі кажуть, у літній період люди хворіли менше. Утім, говорити про те, що недуга покинула регіон, ще зарано. Так як діти пішли у школу, так як знову буде масова скупченість дітей, все ж таки ще можна очікувати, що захворюваність трошечки підніметься. До яких цифр побачимо. На зниження рівня захворюваності вплинула потужна кампанія імунізації населення. Зокрема, й закон про заборону дітям відвідувати школу без щеплень. Було проведено 1922 вакцинації проти кору, чим вдалося зменшити той прошарок невакцинованих. Має бути 95% популяції вакциновано. На жаль, до цього показника нам ще досить далеко. Якщо торік в 5-й амбулаторії міста медсестра вакцинувала приблизно 6 дітей на день, то цьогоріч їх уже 20. У нас є всі вакцини, зберігається тут в холодильнику. На день може бути і 4, і 5 дорослих, які прийдуть, сознательно йдуть спеціально робити цю прививку від кору. Вакцин наразі вистачає. Усі вони якісні, запевняють медики. Тетяна Товт робить своїм дітям усі щеплення. Нашому синочкові треба прививочку, бо потім нас не візьмуть у садочок. Так, у донечки є всі прививочки. Да, Мар'яночка? Да. Ну, буває деколи температурка трошки, а так взагалі нормально. За даними Центру громадського здоров'я, за 3 роки кількість щеплених від кору дітей практично подвоїлася. У межах додаткових заходів у 2017-2018 роках вакцинували понад 700 тисяч школярів. Прививки треба для того, щоб подержувати здоровий стан свого здоров'я. Щеплення – це не страшно! Також свої результати дала і роз'яснювальна робота серед батьків, які раніше категорично відмовлялися від щеплень. Зазначають медики, нині таких значно поменшало. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Школа скасовується. На Кіровоградщині у селі Тишківка шкільне навчання досі не почалося. А все тому, що підрядник не встиг до 1 вересня завершити ремонт даху. Тож керівництво школи вирішило продовжити канікули. Батьки категорично проти і вимагають щось вдіяти, щоб діти зрештою сіли за парти. Ось репортаж. Це школа в селі Тишківка. Навчаються тут майже 200 дітей. Однак жоден з учнів від початку вересня за парту так і не сів. Я хочу, щоб моя дитина навчилася в цій школі. Тут нічого такого страшного немає. Коли в нас є тут туалети всередині, коли можна тут, щоб діти
навчалися. Школу не відкрили через незавершений ремонт покрівлі. Допоки тривають роботи, задля безпеки школярів навчання тут не розпочнуть. Не встигли зробити дах у нашій школі. І тому зараз вирішується питання, як вирішити завдання, щоб учні наші не пропускали занять і навчалися. Батькам уже запропонували тимчасово вводити дітей до сусідньої школи в другу зміну. Однак таке рішення влаштовує не всіх. Чому вся ця ситуація, що склалася, як вона могла вирішитися ще, я просто теж до будівництва маю відношення, да? І воно могло все бути набагато скоріше. Да? Відповідальність хто понесе. Із місцевого бюджету на ремонт виділили понад мільйон гривень. Замовником робіт є відділ освіти сільської ради. Його керівник підрядника виправдовує, мовляв, не встигли через спекотний серпень. Да, договір підписаний на 20 днів проведення ремонтних робіт, але в зв'язку з погодними умовами, температурним режимом, тобто в денний період, там декілька годин, 3-4 години, люди не працювали. А от в обласному управлінні освіти заявляють, у зриві навчального процесу винні саме працівники сільської ради. 7 місяців було на щось витрачено, зараз ми подивимося на що. Але підписуючи документи з розумінням того, що ремонтні роботи завершаться 30 жовтня, ви свідомо йшли на таку ситуацію. Наразі в школі триває службова перевірка і вже за 2 тижні мають завершити ремонт і нарешті відчинити двері для школярів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Журналісти кількох телеканалів занепокоєні станом свободи слова в Україні. Медійники передали звернення до представництва Євросоюзу у Києві, де просять звернути увагу на ситуацію довкола телеканалу News One. Будемо чекати на те, щоб вони відреагували на ту ситуацію, яка коїться з окремими представниками засобів інформації в Україні. Це стосується насамперед блокування телеканалів, можливого позбавлення ліцензії телеканалу News One, також терористичного акту телеканалу 112 Україна. Посада радника з нацбезпеки досі вакантна. Держсекретар Майк Помпео, якому президент США запропонував високий пост, відмовився суміщати 2 крісла. Трамп додав, що на це місце має ще 15 претендентів. Нагадаю, попереднього радника з нацбезпеки Джона Болтона Трамп звільнив напередодні, пояснивши, що причина – помилки у зовнішній політиці. Куба готується до паливної кризи. Усе через санкції Сполучених Штатів проти Венесуели, головного постачальника нафти для країни. Президент Куби Мігель Діас-Канель застеріг про можливу нестачу бензину і вимкнення електроенергії. Обмеження проти режиму президента Венесуели Ніколаса Мадуро США запровадили ще в серпні цього року. Санкції, зокрема, стосуються діяльності Центрального банку і головної нафтової компанії. Держава може продавати паливо, проте кошти надходитимуть на тимчасово заморожені рахунки. Тож уряд Венесуели наразі не квапиться з експортом нафти. Транспортний колапс у Парижі. Працівники метро і залізниці вийшли на страйк. Профспілки невдоволені пенсійною реформою президента Макрона. Побоюються, що нова спрощена система скоротить їхні права, як це було кілька років тому за часів Франсуа Оланда. Через страйк не працюють 10 із 16 ліній метро у столиці, а також 2 гілки приміських потягів. Містяни пересіли на велосипеди та автівки, тож на дорогах численні затори. А в Гонконгу неспокій триває вже 3 місяці. Нині напруження зросло між прихильниками та противниками китайської влади. Група пропекінських активістів зібралася напередодні фестивалю, популярного серед китайських туристів. А поряд згуртувалися противники Китаю, здебільшого це молодь, яка протестує вже декілька тижнів через закон про екстрадицію, який дозволяв видавати китайській владі засуджених у Гонконгу. Демонстранти вважаються загрозою для дисидентів. Через масові акції влада міста від законопроекту врешті відмовилась. І про інші події далі в нашому огляді.
Щонайменше троє людей загинули через повені в регіонах Валенсія та Мурсія на півдні Іспанії. Через сильні зливи з берегів вийшли річки. Вода підтопила вулиці, подекуди змивала автівки. Сотні людей евакуювали. Один із місцевих жителів вижив завдяки тому, що зачепився за дорожній знак. Згодом його врятували надзвичайники. Не працюють два аеропорти. Через скасовані авіарейси там застрягли сотні пасажирів. Нині погода в провінції поступово нормалізується. Одна людина загинула через пожежу в Ріо-де-Жанейро. Сплахнуло в лікарні близько 8 вечора за місцевим часом. Вогнеборці евакуювали персонал та пацієнтів. Загалом кілька сотень людей. Наразі пожежу взяли під контроль. Хворим у критичному стані медики надавали допомогу просто на вулиці, в імпровізованому шпиталі. Причини займання поки що невідомі. За попередніми даними, вогонь перекинувся на лікарню із сусідньої будівлі. В Індонезії кілька міст накрив густий смог. У двох аеропортах видимість не перевищує 600 метрів. Кілька рейсів скасували. Сотні пасажирів очікують у терміналах. Туман спричинили волога погода та лісові пожежі. Вогнеборці досі намагаються приборкати полум'я. Спалахнуло і на деяких плантаціях. Проти окремих власників відкрили кримінальні провадження через недбалість. Влада Індонезії каже, що дим насувається також з боку Малайзії, де горять дерева на островах Суматра і Борнео. Там через негоду скасували навчання в школах. Тисячам дітей медики видали захисні пов'язки. На північному Кіпрі на складі боєприпасів прогримів вибух. Рвануло посеред ночі, кілька військових травмовані. Вибуховою хвилею в готелі неподалік повибивало шибки, подекуди винесло двері та віконні рами. Туристам довелося ночувати на вулиці, дехто з легкими травмами звернувся по допомогу до медиків. Вогонь на арсеналі локалізували. Причини надзвичайної ситуації розслідують. Кілограм рису за 2 кілограми сміття. Таким бартером на Філіппінах намагаються очистити довкілля від пластику. Влада столиці проблемою не переймається, тож за неї взялися активісти. Кажуть, і природу рятують, і бідних годують. Вероніка Долоріко називає себе екоматусею. Щодня вона проходить вулицями містечка Баянан, що неподалік столиці Філіппін, і збирає пластикове сміття. Мішки приносить на спеціальний пункт обміну. Я збирала 14 кілограмів відходів і натомість отримала 7 кіло рису. Цього моїй сім'ї вистачить на тиждень. Для нас це неабияка допомога. Програму «Пластик в обмін на їжу» 3 місяці тому запустила місцева влада. Кажуть, споживання шкідливих матеріалів це не зменшує, але хоча б навчає людей правильно їх утилізувати. Люди неохоче долучаються до ініціатив, якщо не мають стимулу, тому нам спала ідея платити людям за цю роботу. Мені здається, це правильний підхід. Завдяки такій ініціативі активісти лише за серпень зібрали 213 кілограмів пластику. Найактивніші учасники програми – бідні жителі. Для них це можливість зекономити на їжі, адже кілограм рису на Філіппінах коштує близько долара. Для малозабезпечених людей це задорого. Водночас Вероніка зазначає, дехто з її оточення сприймає цю ідею неохоче. Довкола нас стільки непотребу, я прибираю, що не маю змогу. Але моя сестра, наприклад, іноді каже, ну що ти знову носишся із цим сміттям, просто викинь його. А я відповідаю, якщо не допомагаєш, то хоча б не заважай. Цей бруд на вулицях, як більмо на оці. Острівні Філіппіни, за даними екологів, один із найбільших забрудників океану у світі. Відходи руйнують корали, через це деякі види риб вимирають. Однак альтернативи пластику тут наразі не знайшли. Пляшки та пакети для нас поки що найкраща упаковка. Наприклад, я не можу взяти в магазині паперовий пакунок, бо в нас часто йде дощ. Якщо такий пакет намокне, всі покупки просто випадуть, тому справді гідної альтернативи поки що немає. Влада Філіппін ухвалила низку законів щодо утилізації сміття. Однак їх досі належним чином не впровадили. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. У Кропивницькому велолюбителі влаштували нічні катання, щоб привернути увагу до безпеки на дорогах. Півсотні людей віком від 6 до 60 зібралися на театральній площі на ровер «Ніч». На всіх двоколісних світловідбивні елементи, ліхтарі і лампочки. І такою яскравою колоною проїхали серед місця. Схожу акцію влаштовують у Канаді. Саме нею і надихнулися жителі Кропивницького. Одна з головних, скажімо так, меседжів до нашого сьогоднішнього зібрання, нашого конкурсу, це все ж таки показати контраст тих велосипедистів, які не мають цих елементів, і тих, які все ж таки ними користуються, і наскільки видно різницю саме в нічний час між людьми, ті, які роблять свої ровери помітними, і тими, які цього не роблять.
Чемпіонат світу з веслування на човнах-драконах стартував у Києві. Протягом 5 днів змагатиметься понад 1000 спортсменів із 15 країн світу. Про вид спорту поки що екзотичний для нас, але з давніми східними традиціями. Ольга Клюєва розкаже. Я зараз буду задобрювати дракона, для того, щоб він на старті не запізнився. Ми як маленьку дитину гладимо, допомагаємося водички, щоб йому жарко не було. Просимо у нього допомоги і йдемо на старт. Традиція точно не була зайвою. Після ритуального годування дракона українська команда здобула перше золото на чемпіонаті. Навіть спортсмени з батьківщини Драгонботу віддали належне майстерності наших веслувальників. Ваші спортсмени дуже кремезні та сильні. Хоча такий вид веслування у вашій країні освоїли нещодавно, українці вже досягли доволі високого рівня. Нам приємно, що наш традиційний спорт тут такий популярний. Змагатися на таких довжелезних каное у вигляді міфологічної істоти почали в Китаї ще понад 1000 років тому. На українських річках дракони з'явились у 2003-му. Атрибутика така, яка прийшла до нас з Китаю. А його унікальність тим, що любий охочий може сісти і через якийсь час показати результат. Його унікальність тим, що займаються люди, починаючи з 12 років і закінчуючи 75-70. Спочатку компанії використовували Драгонбот на тренінгах із формування командних навичок. Ніщо так не об'єднує, як одночасне веслування 20 грибців. Саме це приваблює в спорті ось цю літню пару з Канади. Їй 71, йому 72. А ще вони кажуть, що веслувати – це весело. It's fun. It's fun, we like it. Що приваблює в ньому найбільше, це саме цей командний дух, коли ти в екіпажі разом з кимось грибеш. Ну, вся команда має влучно попадати в грибок. Ну, тобто, це саме командний спорт і це найцікавіше в ньому. Окрім командного духу, у веслувальників на драконах важливий ритм. Його на яскравому барабані відбиває один з членів команди. І від того, наскільки синхронна в такт рухаються грибці, залежить швидкість величезного каное. Right. So now this is loaded. That's done. Схоже, дніпровська вода драконам сподобалась. Наступний чемпіонат Європи вирішили теж провести в Україні. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Найдивніші наукові відкриття. У Сполучених Штатах вручили так звану Шнобелівську премію. Нагороду в галузі хімії дали японському вченому, який з'ясував, що 5-річна дитина виділяє приблизно 0,5 літра слини на день. У медицині відзначили італійця. Він написав роботу про те, що піца, зроблена в Італії, зменшує ризик смерті від раку органів травлення. А за досягнення у психології нагородили німецьких ентузіастів, які намагалися виміряти, як рівень щастя людини залежить від встромленої в рот ручки. Шнобелівську премію у 91-му році заснував журнал «Анали неймовірних досліджень», а призи вручають справжні нобелівські лауреати. Що досліджували мої колеги з подробиць тижня, ви дізнаєтесь уже за пару годин. Олексій Ліхман чекатиме на вас у цій студії о 20-й. Ну, а я прощаюся з вами на тиждень. Гарних вихідних!